Привіт, Олю. Привіт, вітаємо наші альма-матер. Дякую за запрошення. Проведеш екскурсію? Залюбки, ходімо. Не знав, що філософи навчаються у Червоному корпусі. Так історично склалося, що філософський факультет був найпершим тогочасним в університеті Святого Володимира. Круто. А як називається спеціальність, за якою ти навчаєшся? Моя спеціальність – це філософія. Чому ж можна навчитися, обравши цю спеціальність? Навчання складається з вивчення багатьох дисциплін, що формують у студента раціонально-критичне мислення, вміння вдало формулювати власну думку та ведення диспутів. Цікаво. А найголовніше, ти зможеш бачити загальну концепцію світу і не бути маріонеткою в чихось руках. Насправді, такі люди надзвичайно потрібні сучасному суспільству, і ми будемо раді прийняти тебе в нашу філософську сім'ю. Привіт, Даню! Привіт, Оль! Хотів вас запитати, а чому корпус цієї сторони помаранчевий, а не червоний? Це як дві сторони однієї медалі. Червоний – то любов. А помаранчевий – то жирова. Мабуть. Ой, слухай, Дань, мені час бігти в бібліотеку Максимовича. Зможеш провести екскурсію мою другу? Звісно, біжи. На чому ви зупинилися? Обговорювали навчання на факультеті. До речі, ким працюють ваші випускники? Ви можете стати ким завгодно, ректором кращого університету, визначним митцем, впливовим політиком чи відомим бізнесменом. Все залежатиме тільки від вас. Звучить круто. Хочу вже вивчати філософію. Не поспішай. Окрім неї, ти маєш змогу ще вивчити тут публічне управління та адміністрування, політологію, релігіознавство, ба навіть культурологію. До речі, я культуролог. А що вивчають культурологи? Художні стилі якісь? Все не так просто. Якщо ти прагнеш розуміти, а головне управляти культурними процесами, ти знаєш, що обрати. Бо саме культура підносить тварин до рівня гідного називатися людиною. І є тими самими метафоричними сходами для досягнення чогось більшого. І не дивно, що нам зараз вгору. Мабуть, культурологи постійно змушені мати справу з стереотипами. Так, це правда. Хоча є одна спеціальність, яка змушена з ними стикатися ще частіше. О, до речі. Привіт, Маша. Привіт, Даня. Зможеш провести екскурсію майбутньому абітурієнту? Я вимушу. Так, звичайно. Чому всі кудись поспішають? О, у нас дуже насичене студентське життя. Виходить, що релігієзнавці вивчають богослов'я. Ой, це найпоширеніший стереотип. Хоча насправді ми вивчаємо всі релігії світу від найдавніших. А зараз релігія переживає друге народження, тому релігієзнавці на вагу золота. Ви як мисливці за старовинними артефактами. Можна і так сказати. Ліда, що ти тут робиш? Піклуйся про нашу тотемну тварину. Добре, молодець, не відволікаю тебе. Що це було? Це сова, символ філософського факультету. Вона також зображена на нашому гербі. До речі, це читальна зала філософського факультету. Ходімо. Ой, Наталю, привіт! А знайомся, це наш майбутній абітурієнт. В нього дуже багато запитань. Допоможеш? Залюбки. Ой, забув запитати. А хто ж зображений у неї на футболці? Це декан філософського факультету та наш викладач з логіки Конверський Анатолій Євгенович. До речі, якщо досвідчений та розуміючий декан для вас найважливіше, то вам точно до нас. Розкажи, як пройшов твій перший день в університеті? Ми з одногрупниками загубилися тут та довго не змогли знайти вихід. Насправді, наш корпус – це ще той лабіринт для першокурсника. О, Наталю, як давно ти заходила на сайт нашого факультету? Нещодавно. А чому питаєш? Виявляється, зовсім скоро у нас з'явиться нова спеціальність – публічне управління та адміністрування. Як гадаєш, вони створять там конкуренцію? Не хвилюйся, політологія ніколи не втратить своєї актуальності. А що ж вивчають політологи? Ми вчимося аналізувати політичні процеси та ситуації, даємо їм оцінку та передбачаємо наслідки. Навіть тут не обходиться без філософії. Ти знаєш, я вже й заплутався, на яку спеціальність хочу вступати. Повір, що б ти не обрав, в будь-якому разі ти точно отримаєш якісну академічну освіту. Нові знайомства та ініціативи. Поринеш у бурхливе студентське життя. Та точно станеш професіоналом своєї справи. Філософський чекає на тебе! Так, приймальні комісії от і відповідали на ті питання, які, можливо, були у наших абітурієнтів, їх батьків. І хто цікавиться вступом 2020 року, то, а сьогодні ефір
ефір наданий факультетами, ефір розписаний. Нам, як я вже сказав, з 14.20 до 15 годин. Працюємо в такому режимі. Якщо виникають питання, от і у когось, де, то ми відповідаємо. Дуже гарно, що долучена вся кафедра, ядро кафедри, будемо казати, релігієзнавства на чолі з завідувачем. От Лариса Григорівна на відстані теж приймає участь. От якщо там виникають, будуть питання стосовно техніки подачі документів, техніки і технології зарахування, режиму зарахування, розпорядку зарахування і проходження вступної кампанії, то це Лариса Григорівна розкаже, або я. Тому то на цьому етапі ми включаємося і слухаємо питання, які, можливо, виникнуть у наших майбутніх абітурієнтів. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Добрий день. Можна задати питання мені? Так. Да. Отже, мене цікавить спеціальність філософія, магістерський рівень. І я хотіла поцікавитись, чи вивчають релігії на спеціальності філософія. Просто справа в тому, що я замітила, що в Острозькій академії, ну, бакалаври-філософи вивчають ще більше релігії, ніж самі от магістри релігієзнавці. Ну, як в Верховній Раді, я передаю мікрофон завідуючому кафедрою професору Харківщенку. Будь ласка, Євген Анатолійович. Доброго дня. Доброго дня. Дуже символічно, що розпочали з кафедри релігієзнавства та кануні набору в магістратуру. Хочу вам сказати, що ви сказали на філософію спочатку. Я так думаю, ви збираєтесь вступати на філософію чи на релігієзнавство? На релігієзнавство. На релігієзнавство? Ну, ясна річ, що ми читаємо достатньо об'ємний курс релігії і магістрів. Якщо, скажімо, у бакалаврі у нас акцент на історію релігії, вивчаємо практично всі 8 семестрів релігію, то ясна річ, що в магістратурі вивчення релігії йде вже на більш високому рівні. Там у нас йдуть такі предмети, як психологія релігії, соціологія релігії і інші, так сказати, форми, ну, скажімо, порівняльного аналізу релігійної ситуації в Україні, актуальні питання, які ставлять на порядок денний сьогодення. Тому магістратура з релігієзнавства є магістратура з релігієзнавства, і відсоток предметів, власне, по релігійній проблематиці у нас в магістратурі теж в пріоритеті. Добре, а скажіть, будь ласка, а там, де ще спеціальність філософія, вона також мене зацікавила, то там лише філософські теми, чи, можливо, також релігійні є предмети? Ну, є, але не в такої великій кількості, як на релігієзнавстві. Там всього декілька там предметів. І ще у мене питання щодо літератури для підготовки. Я замітила, що на спеціальність релігієзнавства є програма фахового іспиту, але там не вказана література для підготовки. То я брала загальну науково визнану літературу. А ви що порадили? А у вас базова підготовка чи ні? Ви який екзамен? Ви про додатковий екзамен чи про який? Про той і той, бо там взагалі немає списку літератури просто. Хорошо, ми над цим попрацюємо, перевіримо сьогодні. Тобто можна набрати? Так, так. Загально визнану літературу, загально науково визнану літературу, рекомендовану Міністерством освіти і таке інше.
Отже, магістратура, я так розуміла, релігієзнавство – це рік і 9 місяців, а філософії – це рік і 4 місяці. Я правильно зрозуміла? Ні, є і так, і так. Тобто релігієзнавство є 1 рік і 4 місяці? І рік і 9, і рік і 4. Але рік і 4 – це, напевно, заочна форма, так? Ні, не заочна. Не тільки заочно. Я думаю, що Лариса Григорівна вам більш компетентно пояснить різниці. Добре, зрозуміло. Дякую. Дякую. Будь ласка. Ще можемо. Ще якісь питання, будь ласка. Скажіть, будь ласка, скільки ви там годів бюджетних міст ожидаєте? На спеціальність яку? На філософію. На філософію? Ну, кожен рік воно змінюється, кількість бюджетних місць, але на цього року планується, так ми замовляли, 15 бюджетних місць. Ви не могли б, пожалуйста, розказати подробніше о предмети, які изучаються на кафедрах, до скольки длятся заняття, де проходить фізкультура, про студентів. Просто інтересно все, как бы. Заняття проходять у нас в другу зміну. Перша пара починається у 14:40, і ми наші заняття відбувається в головному корпусі університету. Це Володимирська 60. В народі називають «Червоний корпус». Якщо ви киянка, то ви знаєте, де це. От. Стосовно дисциплін, які навчаються, які викладаються на наших спеціальностях факультету, у нас 5 спеціальностей або 5 відділень. Це відділення філософії, відділення політології, відділення релігієзнавства, відділення культурологія, сказав так, і ці відділення складають основний, можемо сказати, скелет або основну схему нашого факультету. 5 відділень. Колись до 90-го року у нас ще були відділення, відділення соціології, відділення психології. Потім в 90-му році від факультету відділилися ці два відділення. І ми зараз працюємо в межах цієї схеми 5 відділень. Кожне відділення, нашого факультету, воно відрізняється, по-перше, своїми науковими напрямками, а також навчальним спрямуванням або спрямуванням навчального процесу, який відбувається на кожному із відділень. Підготовці конкретних фахівців в галузі філософії, в галузі політології, в галузі релігієзнавства, в галузі культурології, в галузі державного управління або публічного управління та адміністрування, так називається. Основний набір дисциплін, який на цих відділеннях читається, це перш за все, це всі соціогуманітарні дисципліни. Це і історії, це і історія і культури, історія філософії, історія релігієзнавства, історія політології. Це і ті теоретичні дисципліни, які визначають науковий напрямок кожної з цього відділення. Наприклад, що на релігієзнавстві це і психологія релігії, це і філософія релігії, це і географія релігії. Якщо це відділення політології, то тут дисципліни, які зв'язані, пов'язані із історією політичних вчень, і із теорією політичних вчень, це і політичний менеджмент, це і дисципліни, які пов'язані з політичними технологіями. Якщо взяти відділення філософії, то тут це перш за все фундаментальна дисципліна, яка вчитається майже на всіх курсах, це історія філософії,
Тому що сформувати культуру майбутнього філософа без такої дисципліни, як історія філософії, зрозуміло, неможливо. Це і логіка, і сучасна, і традиційна, і сучасна. Це і значить, етика, естетика, культурологія, соціальна філософія, метафізика, онтологія на цьому відділенні. Якщо взяти відділення публічного управління адміністрування, це перш за все це історія державного управління, це дисципліни, пов'язані із природою управління в суспільстві, технологією управління, це дисципліни, які пов'язані із технологіями управлінської діяльності. Якщо взяти відділення культурології, то це перш за все дисципліни, які пов'язані із формуванням майбутнього культуролога, це історія культури, теорія культури, це і дисципліни, які пов'язані з історією мистецтва, історією з видами мистецтва, це і пластичні види мистецтва, це і образотворче мистецтво, це і живопис, це і скульптура, це і культурологічний менеджмент. Це ті дисципліни, які складають скелет, будемо так говорити, майбутнього спеціаліста по кожному відділенню. Крім того, читається великий пласт дисциплін, які забезпечують нам інші факультети. Це історичний факультет читає у нас свої дисципліни, це і факультет економічний читає нам, так, і менеджмент, і політекономія, або теорія, економічна теорія. Це і дисципліни, які читає нам юридичний факультет, пов'язаний із галузями конституційного права, адміністративного права. Це і дисципліни, які пов'язані з захистом авторського права. Це всі ці дисципліни, які, повторюю, читаються на всіх названих відділеннях. От. Також великий пласт дисциплін читає нас Інститут філології. От. Це і дисципліни, крім того, що іноземну мову, вони зрозуміло, але дисципліни, які пов'язані з перекладом, фаховим перекладом, тому що кожен із фахівців повинен володіти не просто іноземною мовою розмовною, а й фаховою іноземною мовою, чи то в галузі філософії, чи політології. Читаються дисципліни кафедрою факультетом психології, факультетом соціології. От, тобто ж наш випускник факультету, він формується і стає майбутнім фахівцем не тільки на основі тих дисциплін, тих нормативних і спеціальних курсів, які викладаються у нас на факультеті, а й тими нормативними курсами і спеціальними курсами, які забезпечують нам споріднені факультети, інститути університету, до яких ми звертаємося, замовляємо ці курси. От, щоб стати фахівцем, потрібно мати саме ось таку різносторонню підготовку. І тоді тільки ми можемо говорити про те, що наш фахівець має саме університетську освіту, не вузьку спеціальну, а саме університетську освіту. На факультеті забезпечують навчальний процес 11 кафедр. Кафедра історії філософії, кафедра теоретичної і практичної філософії, кафедра української філософії і культури, кафедра філософії гуманітарних наук, кафедра
етики, естетики, культурології, кафедра логіки, кафедра політології, кафедра дієздавства, кафедра політичних наук, кафедра політичних наук, кафедра філософії, методології науки. Сьогодні в цих кафедрах працює 43 доктори, професори і 69 доцентів. Ось такий штатний кадровий склад на факультеті. Кажу, що це не тільки ці кадри, не тільки вони читають або забезпечують навчальний процес на факультеті, але долучаємо ми фахівців з інших факультетів, інститутів, університетів. Будь ласка, ще можна. У мене запитання. Скажіть, будь ласка, чи можу я зараз зв'язатися з Ларисою Григорівною? Чи мені краще після конференції з нею зв'язатися? Так, зараз можу зв'язатися. Лариса Григорівна, повинна чути. Можна вже говорити? Так, давайте. Питання. Чи відмінили додаткові вступні фахові випробування, чи у зв'язку з карантином? Вступні? Так, додаткові. Тобто, цього року буде фаховий, буде, якщо магістратуру, то це буде іноземна мова ЗНО і буде фаховий іспит. Додаткового не буде іспиту. Я мала на увазі, чи буде іспит додатковий для тих, хто вступає з іншої спеціальності. Я сама за освітою музеєзнавець, і я поцікавилася, чи потрібно мені здавати додаткове вступне випробування, не просто фахове, чи додаткове фахове, аби не буде. Добре. І я ще хотіла запитати, чи є розклад вступних випробувань на сайті, тому що я його не змогла знайти. Повинно бути. Ярослав. Добре. На сайті ми розмістили питання. На сайті в розділі абітурієнту ОС Магістр там є програми і зразки білетів. Можна подивитися всю необхідну інформацію щодо вступу. І там, до речі, є інформація щодо того, як зареєструватися на єдиний іспит іноземної мови. Я мала на увазі просто, чи є розклад, наприклад, здають такого-то числа, така спеціальність, такого-то числа, така спеціальність магістрів. Ці дати формуються вже безпосередньо під час роботи приймальної комісії. Добре, зрозуміло, дякую. Так, зараз цього року ми починаємо вступну кампанію. Ми починаємо з 1 серпня. Ну, все зсувається. І до цього до 1 серпня будуть вже створені графіки. От коли і конкретно по факультетам, коли які будуть етапи вступної кампанії. Коли ми матимемо розклад фахового іспиту, якщо це йдеться про аспірантуру. Які ще пекарні, шановні колеги? Скажите, пожалуйста, на бюджет, щоб пройти, який мінімальний бал, не підскажете, пожалуйста? Справа, це бакалаврат? Так. Да. Бакалаврат? Да, на бакалаврат. Значить, кожен рік це все залежить від того, які результати ЗНО будуть подаватися нашими абітурієнтами. Якщо із трьох дисциплін, які на кожен відділення у нас на факультеті, це максимально 200 балів, то значить, минулого року, наприклад, якщо спеціальність там, наприклад, політологія, прохідний бал на бюджет був 585, на реєстрацію 578. Це все залежить від того, як складуть абітурієнти ЗНО.
От, і які, з якими оцінками вони прийдуть до нас і подадуть документи на факультет. І для цього визначається прохідний бал. По рейтингу виставляється. От, максимально, я кажу, кожен, якщо 3 по 200, то це буде 600. А якщо різні там ситуації, щоб 3 по 200 – це дуже це ідеал, зрозуміло, це тільки дехто може таких досягти висот, то в залежності від зданих результатів ЗНО, десь отак коливається ця цифра прохідного балу. Але якщо я скажу, що на релігознавство там чи на публічне управління минулого року було 570, то цього року може бути 580 або 569 може бути. Тобто все залежить від того, від тої динаміки оцінок результатів ЗНО, з якими прийдуть абітурієнти до нас. Це буде відомо після того, як буде оголошений рейтинг випускників абітурієнтів і підраховано їхні по рейтингу їхні бали на ЗНО. Які ще питання, шановні колеги? Скажіть, пожалуйста, з предметів фізкультура проходите или нет? Це обов'язковий предмет? Фізкультура, це оцінка, яка мається за атестацію в середню школу, так? Нет, я имею в виду в університеті. Есть ли такой предмет или его нету? Ні, немає. Значить, є раніше ми ставили залік, от був, який враховувався, а зараз наша кафедра фізичної культури і спорту, вона займається тим, щоб наші студенти, вони всі розписуються, як правило, просять по секціях, різні секції працюють на селі, є спортивний комплекс. Там і басейн, там і зали для заняття різними видами спорту, побудований прекрасний стадіон там біля цього корпусу фізичної культури і кафедри. Наші студенти, кафедра фізичної культури і спорту, долучає до такої фізкультурної діяльності для того, щоб студенти були в тонусі, здорові, займалися тими видами спорту, які вважають такого загального. Щоб не хворіли, щоб були здорові, це таке раніше складалося залік і ось так. Доброго дня. Можна задати питання? Да. Мене цікавить бакалаврська програма урядування в публічній сфері, а саме заочка. Чи можливо туди перевестися після Інституту міжнародних відносин? А ви на якому курсі? Перший закінчую. Міжнародні економічні відносини. Да, ви подаєте заяву, коли приймальна комісія буде вже працювати. Подаєте заяву приймальну комісію філософського факультету. Потім на приймальній комісії вже університет розглядається ваша заява і буде прийнято рішення введення вас на цю спеціальність, на цю форму навчання. У нас є денна форма навчання на бакалавраті і є і заочна форма навчання. А де можна дізнатися про ті дисципліни, які от потрібно здавати на академрізницю? Ті дисципліни, як тільки ваша заява буде подана, вам тоді в деканаті буде розглянуто. Деканат виставляє, методисти виставляють ті дисципліни, в яких у вас є різниця.
Чому я кажу, що методисти виставляють? Тому що дисципліни або різниця в дисциплінах визначається кількістю тих годин, які ви прослухали, і тою формою контролю, яка була за цією дисципліною. Наприклад, ви вивчаєте там таку дисципліну, як математика. У вас там на спеціальності міжнародні економічні відносини. І тут є математика. Але у вас там іспит, а у нас тут залік. Значить, вам перераховується ця дисципліна, і ви її не складаєте, як незважається різниця. А якщо у нас тут буде у вас там по цій дисципліні залік, а у нас іспит, і не збігається кількість годин, то ви складаєте вже цю математику, у вас іде як різниця. Або ви ту ж математику слухали там 40 годин, а в нас вона 60 годин. Значить, знову вам це вважається як різниця. І ви повинні будете доскладати. Тому то без методиста, якому буде доручено визначити вашу академічну різницю, то зараз це абстрактна розмова. А чи буде якийсь певний час для того, щоб підготуватися перед здачею академічної різниці? Так, встановлюється в залежності від, якщо у вас там буде дві дисципліни, це одна справа. Якщо у вас буде п'ять дисциплін, тоді встановлюється термін. Там, наприклад, два тижні, а там, скажуть, вам цілий місяць вам розписується графік, як ви повинні це ліквідувати цю різницю. Дуже дякую. Вас повідомляєте все, так, будь ласка. Може, ще якісь запитання є, шановні колеги? Скажіть, там, пожалуйста, там в чаті є запитання з приводу вибіркових дисциплін. Алло. Кажу, в чаті є запитання з приводу вибіркових дисциплін на факультеті. Значить, ось є питання про вибіркові дисципліни. Вибіркові дисципліни визначаються по кожній спеціальності. От, наприклад, на спеціальності філософії вибірковими дисциплінами є риторика, еристика, культурологія. Це ті дисципліни, вікова психологія. Це ті дисципліни, які пропонуються студентові. Студент на кожному конкретному курсі, там на другому, на третьому, на четвертому курсі, він пише заяву, що він хоче прослухати саме ці дисципліни. Одну із них. Так що тоді визначаються групи, і викладачу ставиться завдання, щоб він забезпечив, кафедра забезпечила читання цих дисциплін. Можливо, ще є якісь питання? Да, скажіть, пожалуйста, ви сказали, що во вторую зміну для цього заняття, а до скольки пари і скільки пар виходить в день? Три пари у нас, да, і до 19, починається 14.40 і закінчується 19.15. А практику студенти самі вибирають, куди виходити, чи вона назначається, предоставляється? Значить, кожна практика визначається з розпорядженням, спеціальним розпорядженням. Вона за практика, види практики записані у навчальних планах. От у нас по кожній спеціальності є свій вид практики. Один такий вид практики, як асистентська практика, це практично у всіх є спеціальності. Асистентська – це викладацька практика.
Студент повинен прочитати лекцію і підготовити, і провести два семінарські заняття, але є соціологічна практика, політологічна практика, культурологічна практика. От ці види практики, наприклад, політологічна практика, вони проходять, у нас є угоди між державними установами, між адміністраціями, обласними адміністраціями, між міністерствами, між Верховною Радою, де наші студенти-політологи проходять політологічну практику. Є керівник, визначається перелік баз практики, де ми можемо, та і студент пише заяву, що хочу ось проходить пройти політологічну практику в такій-то партії, наприклад, або хочу пройти політологічну практику у секретаріаті Верховної Ради. Тоді сформуються групи, визначається керівник на цей вид практики, і студент вже знає, що він проходить практику саме там, під керівництвом такого викладача. Все це фіксується, потім студенти звітують по закінченню практики, ведуть далі на календар, звітують. А іностранний язик англійський звучається? Значить, у нас вивчається англійський, німецький, німецька мова, французька мова, іспанська мова. Це такі основні. За бажанням студент може замовити навчання будь-якої італійської, арабської мови. Пише заяву, і в нас є можливість для того, щоб студент вивчав ту чи іншу мову. Все залежить від бажання студента і, зрозуміло, його сумління у вивченні цієї мови. Тому що записатися можна і на 5 мов, але який буде результат, це вже залежить від старості і сумління студента. Можливості в нас є. У нас цілий інститут філології, університет, який надає послуги з вивчення іноземної мови. Скажіть, будь ласка, можна запитання? Так. Отже, про програму релігієзнавства. Чи вивчають на самій програмі арабську мову, ну, взагалі, санскрит, мови святих текстів? Священних текстів. Іврит, наприклад, арамейську. Ну, що не вивчають, але ми на цьому шляху, у нас є ведучий доцент кафедри Олександр Васильович Сарапін, який вже ставить питання так: якщо студент пише, наприклад, дипломну роботу по ісламу або по індуїзму, то він має володіти цією мовою. Тим більше дисертації. Дисертація так взагалі вже блокується тема дисертації, за яку береться, наприклад, аспірант, якщо він не знає мови цієї релігії, про яку хоче писати. Скажіть, будь ласка, чи можна... Вибачте. Так. Чи скажіть, будь ласка, чи можна буде в такому разі піти на додаткові курси санскриту, івриту, арабської мови, староєврейської мови? Ну, декан факультету професор Конверський вам відповів. У нас є цілий інститут, і там всі ті кафедри, які ви назвали, існують, і при них можна вивчати ту чи іншу мову. І ще таке запитання. Ще таке запитання. Чи практикується закінчення екстерном на магістратурі? Ні, немає. Екстерном у нас немає. І ще запитання. От на сайті інформація, на сайті факультету вашого, про терміни навчання на магістратурі. Це інформація за 2020 рік? Так. Так же, Ярослав Федорович? Добре, дякую. Зрозуміло. За сайт відповідає Ярослав Федорович. Так, на сайті ми постійно оновлюємо інформацію, як тільки з'являється оновлена інформація, ми одразу її публікуємо. Да.
До речі, з приводу іноземних мов, ми в межах наших курсів вивчаємо давньогрецьку, латину та старослов'янську мову. Дуже приємно, дуже добре. І все-таки в тому інституті мов, по якій ви казали, там все-таки є санскрит, можна вивчити, так? Да. О, добре, дякую. Це питання маю зараз поки. Ефірний час наш вичерпаний. Я дякую всім учасникам цієї передачі, цього спілкування. От ми нас ще буде, ще будуть такі зустрічі в ефірі на протязі і цього місяця, і червня місяця будемо спілкуватися. Я бажаю абітурієнтам успішно скласти ЗНО, отримати гарні результати, і чекаємо вас на факультеті. До зустрічі, все найкраще. Спасибо.